Істина світ от всякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Окропним цією свяченою водою і благодаті Духа Святого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай в цьому домі замешкають Бога світла ангели. Нехай Господь Бог благословить всіх тих, що до цього дому будуть приходити і з нього виходити. Нехай благословить всіх волонтерів, благословить всіх тих, що будуть тут працювати. І благословить наших воїнів, які стоять на захисті нашого миру. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і святий це поміщення, окроплені вулиці і свяченої благодаті Духа Святого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тряпки, хлопці, догори. Ні, Ми подальше не будуть будемо перебирати, перебирати. кажуть.